Євгенія Коваль живе у селі Голосків, що у Летичівському районі. Природним паливом користується давно і вже навчилася на око визначати, як горить газ – якісний і не дуже. Колись газ включиш, та й він горить на мінімально, а зараз воно зовсім не горить. Я не знаю, що це має бути, що червоним горить. Що раніше синій, гарний такий вогонь був, а зараз червоно тільки горить. Тепер пані Євгенія не буде здогадуватися, а знатиме напевне, чи якісний газ доправляють до її домівки. Бо вже в платіжці за березень їй про це напишуть самі газівники. А ще порахують використаний газ не лише у кубах, а й у трьох енергетичних одиницях – кіловат-годинах, гігакалоріях та мегаджоулях. Керівництво нашої держави прийняло рішення про те, щоб потихеньку наші споживачі отримували газ і розраховували за нього виключно в енергетичних одиницях. Плата за використання енергії буде проводитись не з 1 квітня, а це буде якби ознайомчий процес. Один використаний кубічний метр природного газу вартує майже 6 гривень 88 копійок. А от скільки коштуватиме використане природне паливо, якщо його обсяг рахувати в енергетичних одиницях, споживачі зможуть у майбутньому визначати самостійно з допомогою формул та коефіцієнтів. Якщо побачать, що обігрів газом – це дорого, можуть перейти на інші види палива. І маючи інформацію, скільки людина використала одиниці енергії, газу, але переведені в одиниці енергії, вона може прийняти рішення, чи їй на сьогоднішній день вигідно використовувати в подальшому газ, чи користуватися електроенергією, чи можливо її придбати дрова чи вугілля і таким чином користуватися. Просто людина буде проінформована. Платіжки з новими цифрами подоляни отримують уже з дня на день, але це ще не всі нововведення. За квітень платіжок буде вже дві. Подолянам доведеться платити не лише за використані куби, а ще й щомісячну абонплату, або по-іншому – плату за потужність. Її розмір визначатимуть окремо для кожної квартири чи будинку, бо сума залежатиме від типу розміру лічильника. Орієнтовно для Хмельницької області це, по-моєму, в районі десь 49-50 гривень. Плата за потужність зараз закладена у тарифі на газ. Але через те, що скоро вона йтиме вже окремим щомісячним фіксованим платежем, природне паливо має подешевшати. Але скільки коштуватиме метр кубічний, у Хмельницькгазі не кажуть, бо ціни встановлює державний регулятор. Тим часом деякі видання повідомляють, що газ подешевшає в середньому на 60-70 копійок. Вікторія Паламар, Сергій Захаров для інформаційного випуску.